Волонтери з Нововолинська знову вирушили на схід до наших захисників з гостинцями. За зібрані кошти від небайдужих мешканців, а це понад 40 тисяч гривень, вдалося закупити 6 планшетів, приціл з нічним баченням, автозапчастини, форсунки та інші необхідні речі. Також військовий капелан Павло Гаврилюк вирішив віддати військовим свій автомобіль марки «Гольф». Адже раніше хлопці розповідали волонтерам про нестачу транспорту для ефективнішої роботи. Тож дарунки на передову вже в дорозі, а після повернення волонтери продовжать свою роботу і оголосять про новий збір.